Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогоднішня тема – це чи видає Чехія зараз візи всім українцям, іноземцям і так далі в Чехію, щоб приїхати сюди працювати, перебувати і так далі. Тому сьогодні говоримо про це. Від вас підписка, лайки. Погнали! Чому взагалі взялася ця тема? Тому що дуже багато людей, які мені пишуть на Viber, чи дає Чехія візи, питаються, чи можливо приїхати, чи можливо перебувати, займатися своїми там якимись справами, підприємництвом і так далі. Я цих людей консультую не безкоштовно. Ці гроші ми передаємо нашим хлопцям з ЗСУ, це я відразу кажу, тому що це називається в нас програма «Консультація за донат», де ви можете проконсультуватися зі мною окремо, індивідуально, можна так би мовити, я відповім на всі ваші питання, всі, що знаю питання. Тому в сьогодні, можна так би мовити, я проводжу консультацію для всіх вас, вона буде безкоштовна, але прохання до вас, маю під цим відео посилання на картку Монобанка, де ви можете, хто скільки хоче, задонатити, закиньте, будь ласка, там пару десятків, сотень, хто може тисячі гривень, тому що потрібна зараз допомога хлопцям на харківському напрямку. Там дуже багато харківських бригад, такі як 92-га, 93-та бригада, Кракен, 119-та. Тому що не можемо зібрати ніяк допомогу їм в розмірі 600 тисяч гривень. Наша доля там невелика, 20 тисяч гривень, але ми і ці 20 тисяч не можемо навіть зібрати. Тому прохання до вас, задонайте хто скільки може за цю консультацію, так би мовити. Всім дякую, слава Україні! Тож, друзі, що зараз взагалі видає Чехія? В першу чергу зараз є дві візи. Це віза тимчасового захисту для всіх людей, для всіх українців, які перебували на період початку війни і ще в 2022 році в Україні. Нікуди ніхто не виїжджав, були в Україні, жили собі спокійно, тихенько, все було добре, але прийшов галімий сусід і почав воювати, бомбити, вбивати наших людей. Тому на той момент Чехія зробила одну єдину візу, це віза тимчасового захисту, і дала можливість всім українцям приїхати сюди, отримати вільний доступ до ринку праці, дітей віддати в школи. Це ти розказував протягом 2 років, вся ця інформація є на каналі, але зараз, звичайно, повторююсь. Тому, друзі, перша віза – це віза тимчасового захисту. Якщо ви ніде не були, ні в яких країнах, ви приїжджаєте сюди, отримуєте її тут, і тут вже адаптуєтесь, працюєте, хто як хоче, можливо, займаєтесь якоюсь підприємницькою діяльністю, можливо, ви там айтішник, або маєте якусь свою справу, де можна отримати цю візу. Є також 2 варіанти. Перший, якщо ви їдете, не маєте тут ніякого житла, ніяких друзів, нікого взагалі нічого не маєте, тобто Чехія для вас взагалі перша країна, де ви ні разу ніколи нічого не мали, не були, то ви їдете в місто Остраву. Чого туди? Тому що там надають, розповсюджують по всій Чехії гуманітарне житло. Тобто, якщо у вас немає нічого, ще раз повторюсь, ви їдете в Остраву, кажете, що в мене немає нічого, немає де жити, і я хочу залишитись в Чехії. Отримуєте там візу, і вони вам надають житло. Можливо, в Остраві, можливо, в якомусь іншому місці, тобто вони дають цю можливість прожити на цьому житлі. З 1 вересня 2024 року житло гуманітарне надається всього лише на 90 днів. Тобто у вас буде 3 місяці, щоб знайти собі нове житло. Або по домовленості з цим же ж Остравським центром, якщо ви, наприклад, будете жити в місті Острава або десь поряд, домовитися і пронаймати, тобто платити за це житло гроші. А так, є 90 днів, щоб ви могли знайти собі нове житло. Якщо ви, наприклад, поїдете на якусь роботу, як правило, в основному робота це буде не прямий роботодавець. Звичайно, є випадки, коли і прямі роботодавці беруть людей з візами тимчасового захисту на роботу. Але в основному це буде агентура, тому що агентура має житло, як правило. Тому що прямі роботодавці в Чехії не мають свого житла. Це дуже окремі випадки, що прямий роботодавець може мати якусь там свою битовню, де буде заселяти туди людей. Тож така ситуація. Тому приїхали в Остраву, 3 місяці на гуманітарному житлі ви проживаєте, далі ви мусите переїхати в якесь інше місце, якщо ви хочете, звичайно, там, де, звичайно, є робота, як правило, дитсадки, школи для ваших дітей.
От і спокійно собі працюєте, живете в цьому місці. Звичайно, є великою проблемою зняти житло в якомусь місті, місці, де ви там будете проживати, де ви хочете проживати. Тому що перше, це за 3 місяці дуже складно вивчити чеську мову. Навіть з перекладачами бігати, знімати квартиру. Зараз не дуже все це легко зробити, тим паче, що дуже багато вже українців знаходиться в Чехії. Більше 600 тисяч українців всього знаходиться в Чехії і з робочими картами, і з візами тимчасового захисту. Ну і плюс не забувайте, що є доля чехів, яка не дуже полюбляє українців, тому і не хочуть здавати квартири українцям. Це така є проблема, в принципі, це не секрет ні для кого. От, звичайно, що багато хто хоче поїхати в Прагу, жити в Празі і так далі. Прага взагалі перенасичена. Прага буде не дешева, це відразу вам кажу. Квартири там коштують від 20 тисяч корун, це мінімум, в залежності від того, де це знаходиться, який район, далеко метро, недалеко метро, автобусні розв'язки і так далі. Про центр міста я взагалі не кажу, там 25-35 тисяч на місяць. Але є люди, які також можуть це собі дозволити, знімають, і до мене також зверталися такі люди, і тут, в принципі, питань немає, ми їм в цьому допомагали. Тож це, друзі, перший варіант. Другий варіант, якщо ви їдете на роботу, наприклад, звернулися до мене, скажете, ми хочемо приїхати на роботу, з дітьми, без дітей, це також все залежить від того, на якого роботодавця ви хочете потрапити, тому що є деякі агентури, які не беруть з дітьми взагалі, тому що їм нікуди селити дітей, батьків з дітьми мається на увазі, тільки є упитовні для робітників, а є агентства, які беруть з дітьми. За дітей, як правило, ви окремо сплачуєте, як за дорослу особу. Житло, вам скажу відразу, зараз з вересня піднялося в ціні. І якщо раніше це було від 180 до 200 корун на добу за людину, то зараз уже десь від 250 корун. От і рахуйте, 30-31 день, 250 корун. Це виходить десь 7,5 тисяч корон. В деяких випадках може навіть і 8 тисяч корон, в залежності від того, які це умови, яке житло і так далі. Тому треба розраховувати на те, якщо, наприклад, ви їдете, сім'я, двоє дорослих і одна дитина, то це беремо, грубо говоря, хочете собі там окрему кімнату, звичайно, що всі сім'ї з дітьми живуть в окремих кімнатах, то розраховуйте на те, що у вас буде йти за житло десь близько 24 тисяч крон в місяць. Це дуже багато грошей. Але це такі реалії, тут з цим нічого не поробиш. Є вакансії, які дають можливість компенсувати за житло. Наприклад, якщо це беремо, зараз я не знаю, чи там набір є, чи немає, був набір на компанію Daikin, наприклад. Зарплата там невисока, але житло вони дають безкоштовне. Тобто ви приїжджаєте, наприклад, в Плзень, кажете, ми хочемо працювати на Daikin, якщо є вільні місця на Daikin, то ви повністю отримуєте житло. Той, хто там працює, безкоштовно. Тобто компенсація цих 250 корун на добу йде за рахунок роботодавця. Якщо ви приїхали з дитиною, то за дитину ви платите, звичайно, окремо. Якщо ви приїхали без дітей, просто, наприклад, сімейна пара, то ви живете собі безкоштовно, якщо при умові, якщо працюєте, наприклад, на цьому Дайкіні. От, ходите, працюєте, отримуєте заробітну плату і живете безкоштовно. Опять же ж, в цьому гуртожитку. Якщо ви знайшли цим собі квартиру, то переїжджаєте, живете в цій квартирі. Є також умова від роботодавця, що, можливо, він буде вам компенсувати за цю квартиру якісь кошти. Там, від 4 тисяч корун там, до 6 тисяч корун, в залежності від роботодавця. Є такі, що дають компенсацію, є такі, що не дають компенсацію. Це все індивідуально. Якщо ви, наприклад, приїхали працювати там на якусь іншу роботу, я, в принципі, все це в нашій групі в Телеграмі розписую, де безкоштовне житло, де за гроші житло, але треба з цим рахуватися, що зараз житло – це є найголовною проблемою в Чехії, того, що, по-перше, його мало, по-друге, ціни виросли. І там, де є безкоштовне житло, то зарплата, як правило, невелика. А де зарплата вища, то житло коштує космос. Ну, як би сказати, космос, 8 тисяч, наприклад, на особу – це багато.
Дешевого вже нічого не буде. Умови, на жаль, міняються і не найкращу сторону для робітників. І тому, хто не має свого житла чи не знімає квартиру, то змушені платити такі кошти за житло. Тому така ситуація. Переходимо до другого варіанту. Це віза в стерпені. Це другий варіант, коли ви можете приїхати в Чехію, отримати цю візу. Це інша віза, це аналог робочої карти, можна так би мовити. Ви можете кататися по всьому, в принципі, Європейському Союзу з цією візою, але її отримувати тільки в ОАМПах Чехії, можливо. Там інший пакет документів, треба його зібрати спочатку, податися і чекати відповіді, чи дадуть вам цю візу, чи не дадуть. Коли її можна отримати, коли ви не маєте права на візу тимчасового захисту. Наприклад, ви поїхали під час війни, там, наприклад, в Польщу, отримали там якусь візу, прихисток і так далі, і хочете приїхати в Чехію, залишитись працювати. То, звичайно, що першим ділом вийдете, подаєтесь на візу тимчасового захисту, тому що вона видається день в день, і, як правило, там йде відмова, якщо у вас вже був якийсь прихисток в іншій країні. І потім вже в АМПі ви подаєтеся на візу з терпені. В цей період також дуже важливий, вам потрібно знайти житло, тому що вам при подачі цих документів потрібно дати доклад за їхнє обітування або договір про те, що у вас є житло. Також вам потрібно сплачувати за страхування медичне самому. Працювати вам не можна в цей період. Місяць вони десь розглядають цю заяву. Якщо все ок, то вам дають добро на цю візу з терпені, код 91. І вже з цією візою вже потім можете подаватися на якусь роботу, тобто подавати запит, щоб іти працювати на якійсь роботі. Тут не виходить такого моменту, як із візою тимчасового захисту, коли ви можете вільно міняти роботу. На кожну роботу потрібно робити запит через поліцію, а це близько 2 тижнів. Вам потрібно чекати. Тому тут треба вибирати чітко собі працю. Якби розуміти, що якщо вам щось там не сподобається, то ви не поміняєте її завтра і не підете кудись в інше місце. Тому що кожні ці 2 тижні – це мінус кошти. Тому що ви чекаєте, ви не можете працювати. Якщо, не дай Бог, вас десь там піймають там, на якійсь тройці чи в якомусь готелі, поліція робить перевірки постійно. Ну, це вже дуже-дуже погано закінчиться для вас. Це, як мінімум, депортація, великі штрафи і так далі. Тому, будь ласка, не робіть цього. Щільно, чітко вибирайте працю, де ви хочете працювати. Якщо, не дай Бог, щось не підійшло, то ви повинні це розраховувати, що ви міняєте цю роботу. Далі ви йдете, наприклад, на якусь іншу роботу, подаєте туди запит, також чекаєте 2 тижні. І потім вже йдете працювати на нове місце. Тому ось така ситуація. Третій варіант, друзі, це робоча карта. Її ніхто не відміняв, вона також видається, але зараз скажу, як є, дуже складно робити робочі карти. Ми цим не займаємося взагалі. Все це подається через Україну, через посольство, як це було раніше, нічого не помінялося. Але головна проблема, звичайно, що треба знайти роботодавця, який захоче вас чекати, тому що пакет документів, всі ці візові питання, це десь приблизно йде 6 місяців. Тому, можливо, десь швидше, можливо, десь довше, в залежності від роботодавця, від того, як він це все подає і так далі. Тому прямому роботодавцю не цікаво зараз займатися робочими картами, бо є вільний доступ у візи тимчасового захисту, де можна прийти через агенцію найняти людей. Якщо щось не подобається, вигнати. Ну, все, в принципі, як є в звичайному житті. Тому, друзі, така ситуація із візами, яку хотів вам розповісти. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Від вас чекаю на донати, якщо є така змога задонатити, допомогти нашим хлопцям. На сьогодні в мене все. Всім дякую, що були з нами. Зустрінемося у наступних випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!